Зареєструвалося 20 учасників. В кожного свій номер. Перед заїздом діти виконують руханку. Після – інструктаж та нагадування правил безпеки дорожнього руху від патрульних поліцейських. Аплодувати. На старт! Увага! Рош! Їдуть 100 метрів по одній парі. Велосипеди двоколісні, триколісні, самокати та велоходи. В першому заїзді перемогла 8-річна Поліна. Дівчина розповідає про свою гонку. Ну, вона була складною через те, що я звикла їздити зазвичай по рівних дорогах, там, де такі гірочки, але я так круто вмію з гірочок з'їжджати, я двома ногами стою на самокати і сама з'їжджаю. Поліна прийшла з групою підтримки, мамою та татом. Взагалі для активності в місті Миколаєві треба, щоб життя було, розвивалося, щоб було чим зайняти дитиною, щоб у неї була можливість з іншими дітьми, хто от теж за здоровий образ життя, от кому це близько до серця, не просто там на телефоні посидіти, пограти, а так, щоб була якась активність. От це дуже важливо. Організатори підготували ще кілька інтерактивних локацій для дітей. А ще ми підготували пластуни старші для менших і взагалі для миколаївців, різні локації. Це Мистецька, де будуть клеїти, робити ветинанки, фарбувати, ну все там робити. Буде спортивні старти, спортивна така локація. Ще будуть кульки-бульки, вже були, була денс-локація. 10 заїздів по парі відкатали за 20 хвилин. Дивогонка – це все український захід, говорить Ганна Бершацька. В інших містах його організовують в десяте. В Миколаєві він відбувся вперше, розповіла Ганна. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.